зручних ідей, зручненькі ложа, зручних релігій лжебожки, як Майя на реальність схожа, реальність тільки навпаки. Усе від того, як дивитись, де точку опертя знайти, чи з космосом жертовно злитись, чи власненькі ліпить світи. Чи ти у центрі і під себе все підгрібаєш залюбки, а чи єдиним бачиш небо у хвилях вічної ріки? І ти, краплиночка між ними, усе віддати, щоб прийняти. О, як премудро і незримо життя пульсує благодать. Усе в усьому, все єдине, і Бог в усім, і ти у нім, сама пожертвою людина засвідчує священий німб. І місця вже важка не буде, і опаде словес труха, і стане видно, де Юда, і де отруйний мед гріха. Божественне творяще слово не визнає зручних чинів, бо істини свята основа в незагасимому огні, в незагасимому огні.